Злива Авдані на користь окупантів. На Кіровоградщині правоохоронці затримали зловмисника, який розвідував та видавав ворогу позиції українських спецпризначенців на Донеччині. Громадяни наносив на Google карти маршрути руху ЗСУ. Також збирав інформацію про кількість українських військових та їхню техніку. Секретні дані за допомогою месенджерів ворожий агент надсилав своїм родичам за кордон, а ті вже передавали їх російським спецслужбам. Під час обшуку зловмисника вилучили мобільний телефон та комп'ютер з доказами переписки. Як встановило слідство, підривною діяльністю мешканець Кіровоградщини займався від початку повномасштабного вторгнення. Наразі слідчі СБУ повідомили про підозру злочинцю за статтею 114-2 Кримінального кодексу України. Це незаконний збір інформації про дислокацію, переміщення та рух Збройних сил України. Карається позбавленням волі терміном від 5 до 8 років.